дуже рада, що знову ми з вами зустрілись у нашому, кожного разу кажу, незвичайному театрі, надвечірньому, у якому реальні зустрічі завжди, реальні події. Знаєте, сьогодні, певно, немає жодної родини, в якій би не говорили про те, про що говорять на роботі. Коли зустрічаємось один з одним знайомими, одні хвилювання у нас, одні переживання у нас, про які ми ніхто не думав ще зовсім-зовсім недавно, що таке може бути. Люди старшого віку не могли навіть подумати, що знову ми можемо говорити і навіть просто говорити таке слово, як війна. Хіба таке може бути? Ні, це не може бути. Так чи інакше воно є. Той Крим, от я не знаю, як у вас, у мене таке відчуття, що він став, ну, якось ближче. Тому що весь час всередині, а може це спогади ще про те, коли ми самі туди, коли ми там бували, коли відпочивали, або ми, наприклад, у відрядженнях бували. Мені щось здається так от, ну от за рогом. І побачиш ту судацьку фортецю, ті пляжі Євпаторійські, Феодосійські, той Бахчисарайський палац. Але, звичайно, без БТРів, без людей з винтівками. Це не надовго, ми це віримо, ми це знаємо, але мусимо поки що переживати, боліти і страждати, бо Крим, він з нами. Він завжди з нами, бо дійсно Україна наша єдина. Чужого горя не буває. З нами Фемі Мустафаєв. Я дуже рада, що ви з нами. Ваші батьки теж були депортовані? Звичайно, вони були зовсім малі. Їм було по 14 років, коли їх депортували. Хоча мої старші дядьки, мій дід, вони всі були на фронті. Мій дядько старший закінчив війну в Празі. Він має два ордена солдатської слави. Тітка була санітаркою, теж має ордени. Дід мій прийшов в три війни. Першу мирову, громадянську, і був в обозі, він вже був в літах. І вони всі воювали. А в цей час, звичайно, в 44-му році, да, кримські татари депортували у Середню Азію. Це було жахливо, звичайно. Проте, на жаль, мало людей, хто знає, як було це по-справжньому. Знаєте, я тут в Києві вже 75-му року, і завжди мені казали, що тоді ще, ну, ти не надійся, кримські татари ніколи не піднімуться. А я вірив, що вони піднімуться. Мені казали, що якщо немає словника кримськотатарського, то ви знаєте, що Бог сказав, спочатку було слово в Біблії. Так і всі думали, що якщо немає слова татарського, то не буде і кримських татар. Але, на щастя, кримські татари вижили, і у них є майбутнє. Щоб не трапилось, бо мій народ, я маю на це право казати, завжди був мужній, витривалий і доб'ється того, чого він по-справжньому хоче. Я в Україні взагалі з 67-го року. А до цього? Ми були одні з перших, які переїхали взагалі в Україну. Коли повертались після депортації? Так, в 67-му році ми переїхали із Середньої Азії. Мені було зовсім мало років, 14 років було. Угу. Ви знаєте, я був дуже здивований, що взагалі про татар нічого не знають, а якщо щось десь там мигне, то взагалі замовчували завжди. Так. І тому багато ми чого не знаємо про кримських татар. На жаль. Так. Бо була, мабуть, така політика. Звичайно. Ви знаєте, я 35 років тут співаю в Києві. І, на жаль, тільки радіо, українське радіо, іноді транслює мої кримськотатарські пісні. Телебачення, я дякую вам. А сьогодні ми будемо чути. Дякую вам. Сьогодні будемо чути. І дякую Майдану. Так. Я весь час, 3 місяці виходив на Майдан, співав на Майдані, підтримував українську незалежність українців
і, звичайно, всі народи, і росіян, і євреїв, і всі, хто живе на Україні, бо наше майбутнє не може бути без цих народів. Бо Україна єдина і буде єдиною. Я в цьому не сумніваюся. Я ще хотіла запитати, але поспівайте. Ще не заспіваєте. Не співайте, а потім ще поговоримо. Кримськотатарські пісні. Про юнака, який гине на чужині і просить, щоб в останній момент батько і мати змогли до нього прийти, поки він ще живий. Така сумна пісня. Елів дедим, бедедим. Thank you.
Я дуже рада, що сьогодні з нами Алія Ібрагімова з Бахчисараю, а тепер вона в Києві. І дочка вчиться в університеті. Я дуже рада, що ви добрий з нами. Вечір. Дуже рада. Аліє, займалися археологією, займалися відтворенням пам'яток національної культури. Давайте ви краще розкажіть. Я исследовала пам'ятники архітектури кримських татар і, в першу чергу, государственності Кримського ханства. Це ханський дворець, Зенджерли Медресе, Дюрбе Хаджигерая, пам'ятники Азіза, пам'ятники Гази Мансура, пам'ятники Старого Крима. Сейчас здесь вот мы видим Зенджерле Медресе, перед этим было Дюрбе хана Хаджигерая. Это, в общем-то, памятники национального значения крымских татар, которые мне посчастливилось исследовать, и реставрацией которых мы занимались последние годы. И вот эти находки, которые там были сделаны, и об этом вот целая книга вышла, называется Дюрбе хана Хаджигерая. А это комплекс, вот вид сверху. Это медресе, и рядом находится Дюрбе. Между ними большой памятник. Это Гаспринский когда-то построил, назывался это институт имени Менглигерая. И этот комплекс, сейчас мы говорим архитектурный комплекс и так далее, вообще-то это место столицы Крымского ханства. Город назывался Кыркьер. И сейчас он так называется. Современное название городища рядом Чуфут-Кале, а вообще-то это Кыркьер. Позже, когда Сахиб-Герай-хан построил дворец, который назывался Бахчисарай, дворец в садах, город постепенно стал называться Бахчисарай. И вот моя диссертация, которую я защитила в Киеве в Институте археологии Академии наук Украины, она была посвящена исследованию Бахчисарайского ханского дворца. Бахчисарай – это город ханской славы. Его создали, построили крымские ханы. И то, что сейчас происходит в Крыму, и то, что сейчас происходит в Бахчисарае, когда хотят опять национализировать, то есть опять украсть то, что украли в конце 18 века, и увезти сейчас в Эрмитаж или в Москву, или опять обокрасть наше национальное достояние, это просто возмутительно. И я хочу сказать, что мы будем обращаться во все организации, которые только можно, международные, потому что та катастрофа, которая нависла сейчас над Крымом, она может быть необратимой для крымской цивилизации. Мы и так слишком много потеряли за это время. Наши необыкновенные ханские библиотеки, которые насчитывали тысячи уникальных рукописей и книг, они до сих пор находятся в библиотеке Салтыкова-Щедрина, которой мы доступа не имели. Теперь те жалкие остатки ханской библиотеки из Зенджерле-Медресе, которые мы исследовали недавно, они теперь опять могут попасть в Москву или в Петербург. Опять угроза, из фонда вывозят коллекции уникальных тканей на якобы какую-то выставку, куда – неизвестно. Сейчас хотят спилить вот эти вот каштаны, которые в ханском дворце, поставить там какие-то кибитки, торговать сувенирами. Не знаю для кого, для каких туристов и кто туда сейчас поедет. Я хочу сказать, когда крымские татары в 87 году со всех районов Советского Союза приехали на Красную площадь, в один день, в один час, в одну минуту собрались там и сели на Красной площади и показали, что есть такие крымские татары, и они хотят на свою родину. Это было началом перестройки и развала Советского Союза. Вот сейчас вот эта вторая оккупация Крыма, это уже развал империи Путина. Это больной Советский Союз, который находится в состоянии агонии и который с завистью смотрит на Украину. В 2000 році ми знімали таку велику програму, кілька програм «Кримське милосердя». Серед кримських татар є одна жінка, яку знають всюди. Я так думаю, що по всьому світу. Якщо я назву її ім'я, ви зразу і назвете її прізвище – Айше. Айше, да. Це така знаменита, дуже знаменита кримська татарка, яка пережила все. Вона і в таборах була всюди. Але
В 2000 році вона тільки почала будувати будинок для депортованих старих людей. Так. Давайте подивимось уривок з тої Кримське милосердя програми, де я вперше познайомилася з цією знаменитою, унікальною людиною. Да. Знайти себе і для держави, і для людини – головне питання життя. І оця жінка, Айше Сайдмуратова, знайшла себе у боротьбі за кращу долю інших. Батько загинув на фронті, а радянська держава у 44-му всю родину солдата депортувала у Середню Азію. І Айше у 7 років стала спецпереселенкою. Коли підросла і потім все свідоме життя віддала на боротьбу за права свого народу. І було все. І слідчий ізолятор у Лефортово, і мордовські табори, і неможливість займатися наукою. Та хіба про все розкажеш? А сьогодні Айше хвилює найголовніше – будівництво будинку-інтернату для депортованих кримських татар. А я, скажу відверто, дякувала долі, що ми познайомились. Я наблюдала за вами, и у вас улыбка и глаза добрые. Человек, который столько испытал, казалось бы, он насыщен ненавистью, да? Или, да, во всяком случае, как это может быть? Вы знаете, вот как? Откуда берутся сейчас эти силы и почему такая доброта? Я сейчас отступлю, вы сейчас сказали, что улыбка. По улыбке через 8 лет Нина Строкат у меня узнала после Мадриде. В 80-м году мы с ней встречались в Мордовии, в лагере вместе были. По улыбке меня узнала, Зинаида Михайловна Григоренко. Тоже долго не виделись, и вдруг встречаемся, и я улыбаюсь, говорю, Тайше, говорю, а как узнали? По улыбке. Так что вот насчет улыбки, как говорится. А сохранить доброту у меня вообще в роду. Очень много людей, которые занимались именно благотворительностью. Сегодня самым беззащитным оказались дети и пожилые люди, у кого никого нет. У кого дети есть, еще опекунство есть, как говорится. А те люди, которые не имеют никого, потеряли своих мужей на фронте. Дети умерли с голода. А они были депортированы? Естественно, все были в 44-м году, когда были депортированы, им было по 20, 30, 40 лет, а сегодня им по 50, по 80, ой, 50 говорю, по 80, 60, 70, старше, 92-летние есть, которые написала мне письмо. Возьмите нас, мы уже со второго этажа не можем спускаться, мы до Крыма не сможем доехать. Поэтому вот, получая такие письма, я добилась у правительства, у государства, законодательных органов, чтобы это законно на балансе Министерства труда и социальной защиты, они выкупили это здание, и эти люди должны будут прожить пусть день, два, год, десять, но чтобы по-человечески, они почувствовали и на родине. Они и говорят, мы хотим попасть, чтобы быть похороненным на родине. Вы знаете, звичайно, ми знайшли по телефону, і я позвонила і кажу, що ми в 2000 році Київ, телебачення, ми знімали, вона перебиває і каже, Тамара, слухайте, такого подиву, такого дивування мого. Я говорю, Айше, ви мене пам'ятаєте? Вона говорить, звісно, я вас пам'ятаю, я навіть пам'ятаю вас по батюшці, Владимировна. І ми, дякуючи цій студії кримсько-татарській, все-таки 2 дні тому зв'язались, і от зараз подивіться хоч трошки з цієї розмови зайше. Ми ніколи, Тамара Владимировна, не забуваємо наших хороших друзів. Ви перша, хто на всю Україну показали наш пансіонат стариков, которые вернулись умереть на родине. Это их мечта была. И они помнят вас, я им сказала. Но многие, они в основном, те, которые были первые, они умерли. Я их похоронила здесь, на родине. И я вам благодарна, что вы вспомнили о нас. Мы народ, который выдержали очень много столетиями руководители Российской империи, Российского государства. Над нами уже 300 лет издеваются. Они нарушили Чук-Кайнаджийский мир
мирный договор 1774 года, когда вся Европа подписала о незалежности Крымского ханства. Через 9 лет царица Екатерина при ней была империя, они ворвались в Крым и уничтожили Крымское ханство. И вот в 1944 году снова нарушили. Приступить к операции. Открывайте НКВД. Султан! Согласно приказу, все лица татарской национальности объявляются изменниками Родины. Я крымский татарин. У меня сын герой! Сына, бегите! Крымские татары! Предатели советской Родины! Через 15 минут начнется погрузка по машинам! Я же сказал, на сборе 15 минут! Приказы конвоя выполнять четко и беспрекословно! Шаг вправо, шаг влево! Конвой стреляет без предупреждения! Тамара Владимировна, когда я посмотрела как контрольный экземпляр, нас несколько человек, как эта картина, меня тоже пригласили, потому что я была депортирована, и я ревела, так ревела, что весь зал слышал. Мне было очень тяжело смотреть этот фильм. Все прошло передо мной опять как в детстве. Мне очень тяжело был этот фильм, поэтому я не хочу сейчас об этом фильме говорить. И нас опять на нас с оружием напали и не дают спокойно возрождаться. Мы хотим возродиться как нация, идентичными, так же как мы тоже частица природы. Мы тоже хотим быть тем, кем нас создал Аллах. И я всем людям доброй воли, всем желаю, во-первых, здоровья и счастья. Я думаю, мы вместе со всей Украиной добьемся того, что мы наметили. Мы, в конце концов, поднимем историю. История – это земля крымско-татарского народа. И здесь испокон веков наши ханы отдавали своих дочерей, сестер за киевских великих князей. И они, да, это как в семье. И ругались, и дрались, и опять дружили. Мы испокон веков породнились, как бы там ни было. Это история. И его никто не перечеркнет эту историю. И мы сейчас должны не ругаться, не воевать, а бороться, чтобы освободиться от другого агрессора. У мене слів немає. На самом деле, конечно, все это было... Все было найбільш страшніше, коли людей виселяли з Криму. Я дуже вдячний всім тим, хто зробив цей фільм, щоб люди подивилися, як по-справжньому це було. В Москві він, до речі, заборонений. Я знаю, що заборонений. І хай люди дивляться, що наш народ дуже талановитий, дуже добрий. І все те, що написано за ці роки, там стільки брехні, стільки неправди. І от тільки зараз Може бути, я в цьому не впевнений, на жаль. Може бути, правда нарешті буде на нашому боці. Коли про наш народ будуть казати не тільки погане, а добре, гарне. І подивитися, які по-справжньому наші кримські татари. Ви знаєте, ми маленький народ, але ми добрий, щирий, справжній, сміливий. І талановий. І ми не забуваємо добра, коли нам роблять. Так. І талановитий. Звичайно, я так думаю, друга пісня. Так, точно. Аліє, не сумуйте.
казанга, єтиджі булутлар, чонгарга казанга, єтиджі булутлар. Ясларим юрту масачилсин, козом нам ясларим юрту Я от самого початку говорила, що дійсно в нашу якусь мову війшли слова, які ще зовсім недавно їх не було. Да? Війна і чужого горя не буває. Артистка, режисер Діана Горда. І своїми однодумцями вона, я так зрозуміла, чисто на особистому благодійному якомусь рівні почала допомагати. От для я так розумію, що для цієї людини чужого горя не буває. Я дуже рада, що сьогодні Діана з нами. Так, знайомтесь, ми не знайомі, чи ви вже познайомились? Знайомі, да. Ну, з вами знайомитись, зрозуміло. Сідайте, прошу, сідайте, Діаночка. Ну, так я сказала кілька слів, вони відповідають сутності. Да, на самом деле вы правы абсолютно. Мы не из какой организации, у нас есть благотворительный фонд, конечно, но мы решили, вот почувствовали сердцем и душой, что нужна помощь будет людям. 2,5 недели назад мы решили
включить горячую линию, куда к нам могли обращаться люди. Это не только крымские татары на самом деле. Ну, да, хотя мы говорим все из Крыма, так. Да, все, кто проживает в Крыму и кто почувствовал себя брошенным, обманутым или почувствовал себя в опасности, они нам звонят, и мы своими силами размещаем их в Києві, в Київській області і в областях, в принципі, по всій Україні. Так, а от ті люди, які відгукуються, які вони? Саме ті люди, які... Ви знаєте, я не ожидала настільки багато хороших людей. Я не думала. Знаєте, коли не сталкиваєшся з цим, не розумієш. Отозвались київляне, просто вот київляне, которые к себе подселяют. Мы, говорит, подвинемся, одну комнату освободим, а люди пусть во второй. И иногда приезжаю, смотрю, их самих пятеро. Они готовы в одну комнату поселиться, чтобы другую освободить еще для такой же семьи. Честно, ну, до слез. Второе, если Киевская область, некоторые отдают даже свои дома. То есть, вот, говорит, у нас есть два дома, у нас большая семья, но мы в одном поместимся, вторую для людей. Десь неділі дві тому до мене позвонив мой давний, дуже давний товариш, Євген Сухий. Він каже, що, ти знаєш, я от зараз знаю, що у вас в Криму, якщо там комусь треба допомога, хай приїжджають. У мене тут в селі є хатинка невеличка. Хай приїжджають, засилаються, це близько до Києва, дуже зручно добиратись. Якщо є потреба, дзвоніть, я їх прийму з задоволенням. От так. Да, і не тільки це. Некоторі дзвонять і предлагають: Діана, відправляй к нам мало того, що жити, мы еще предоставляем работу. Мне звонят Яготинский район, Иванковский, это молочные фермы, это маслозавод, вот Яготинский тоже, да. Звонят просто люди, бизнесмены, у которых есть возможность сейчас предоставить хотя бы на первое время работу, чтобы люди, как они сказали, мы не хотим сидеть у кого-то на шее, мы хотим работать. Да. Тем более очень много семей приезжает с детками, как бы, там многодетные семьи сейчас, потому что они боятся, чтобы у них по российскому новому там законодательству социальные службы не отобрали детей. Сейчас я расскажу, если можно, одну историю. Очень такая меня тронула. Вчера я разговаривала с женщиной, у нее пятеро детей, она еще беременная. Муж уехал на Майдан и пропал. Ну, то есть это те из тех пропавших, которые непонятно где теперь они сейчас. Убиты, живы, я не знаю. И она рассказала, что к ней подходила, не помню фамилию, женщина, начальница какой-то соцслужбы в Симферополе и пригрозила, если у нас сейчас все вот хорошо с Россией, мы наладим, другие законы будут, мы придем, и раз ты бандеровка такая, заберем у тебя всех детей. Мало того, что старший ребенок 17 лет, мы его отдадим в армию, будет у нас служить там и в Чечне, где угодно. Рожать ты будешь, ничего мы тебе не дадим, а тех деток, которые школьники сейчас, мы их всех заберем и в интернат кинем. А мальчика этого сейчас, который самый старший, он вообще мне вчера историю рассказал о том, что его же одноклассники, из-за того, что он распространял листовки, что Аксенов и Константинов враги Украины, его затащили в туалет в школе и чуть не изнасиловали. Вот такие истории, так что... І таке буває. Так. І таких багато історій. Дуже відома організація в Україні «СОС Крим». І я дуже рада, що до нас теж прийшли Ельдар Умеров і Ірина Доценко з цієї організації, для яких теж чужого горя не буває. Проходьте, будь ласка, сідайте, будь ласка, сідайте. Сідайте. Дякую, Тамара Ханом, да, за запрошення. Ну, лише знову ж про те ж саме. Чужого горя не буває. А ви з Бахчисарая, я так зрозуміла, так? Да? Це моє рідне місце, де я народився, де моє серце залишилося зараз там. Я дуже переживаю за свій народ. Я вже 2 роки тут живу, навчаюся, але коли це все трапилось, я покинув учобу, перестав вчитися і зараз... Разом з Іриною ми працюємо у Кримсос, відповідаємо на телефонні дзвонки і намагаємося допомогти усім, хто потребує нашої допомоги. Ну, я теж, так як я і Діану запитувала, навіть не про тих, хто приїжджає, тому що у них біда, і я знаю, що вони часто дуже бояться, так? Да. Часто бояться, звичайно, говорити, і, звичайно, ми тому і нікого не запрошували. А от як відгукуються? От я про тих, хто не байдужий, для кого дійсно чужого горя не буває. От ви розкажіть. Так, дивіться, спершу до нас почали надходити пропозиції з тим, що ми хочемо допомогти, а через 2 тижні десь
Я отримала перший дзвінок від людини, яка хоче переїхати. Тобто до того у нас вже була база людей, які готові прийняти у себе. Ми тільки дали одне повідомлення в нашій соціальній мережі про те, що, можливо, людям доведеться переїхати. У нас одразу почалися мільйони дзвінків, мільйони листів на пошту. Так, тільки не залишайтеся там, приїжджайте, будь ласка, віддамо будинок, там від... харчування, все, що завгодно, ну, тому що люди розуміють. Ну, я розумію, що якби в Україні, ну, на материку була така ситуація, кримчани, вони так же, так же відгукнулися. Так само відгукнулися би. Так, да, це правда, мільйон дзвінків на самом деле. Іноді просто вот приходиться на ночь виключати, тому що і ночью дзвонять люди, які приймаюча сторона, і ті люди, які хочуть виїхати, або хоча б зараз хочуть роз'яснити ситуацію, можна ли взагалі так зробити, тому що деякі не вірять. Ми коли вже з поїзда їх зустрічаємо, вони виходять, такі очі, як нас зустрічають? Тобто вони не вірять до останнього, поки вже не виходять з поїзда. Ну, переважно приїжджають жінки, да? З дітьми, так. Просто щоб дітей. А чоловіки всі залишаються в Криму, тут зрозуміло, так. Вони говорять, захищати будемо бізнес, свій дом до останнього. Да. А ну, а от ті, знову ж таки, до тих, для яких чужого горя не буває, як я кажу. Це переважно молоді чи старші є? Дуже різні. Студенти запрошують до себе в гуртожиток, кажуть, ну, ми посунемося, у нас тут два місця, якщо комусь дійсно потрібно, нехай приїжджають. Пожилі люди також запрошують до себе у прохідні кімнати. Говорять, на жаль, що можемо, те предоставляємо, але якщо потрібно дійсно, будь ласка, приїжджайте. Ми не покинемо вас. Мені дуже приємно бачити, коли український народ підтримує нас, кримських татар, ми разом усі. І я дуже ціню гетьмана Богдана Хмельницького, який в свій час один із перших, який я вивчив кримсько-татарську мову. І саме через це я читаю історію і розумію, що ми дійсно пов'язані дуже. Алія, я хотіла книжку показати, да? Це ви одна з авторів цієї книжки, так? І, ну, два слова скажіть, бо я ж не скажу, чому вона присвячується, хоч назва є. В 2003 году у меня были начаты исследования Дюрбе хана Хаджигирая в связи с тем, что аварийная ситуация была на этих памятниках архитектуры национального значения крымских татар. И мы добивались того, чтобы это была государственная программа по спасению этих памятников. И Зинджирле Медресе, и Дюрбе. Это, в общем-то, книга является просто археологическим отчетом о проведении работ. Вот. И вы мне так казали, якою ми розмовляли, і казали, що так, ви виходили, а там БТР. Як от так ви... Ну, у меня над головой. Я живу в старом городе, и у меня над моим домом находится скала Топкая. Ее старинное вот название. Когда-то вот русские войска в 1736 году, когда заняли Бахчисарай, оттуда стреляли по ханскому дворцу, бомбили. И с тех пор эта скала так называется, то пушечная скала. И сейчас там стоят БТРы. Вот, триколор, этот российский. И все повертается. Понимаете? И все повертается. Вот. У меня из окон видны купола ханского дворца, и купол Диляры Бекеч, и вот эти вот памятники, я думаю, я специально выбрала это место, потому что оттуда все это видно. Вот я вышла из дому, 5 минут, и я на работе, понимаете? Вот. И все эти мои памятники, которые я исследовала, сейчас они, там какие-то выставки археологии, там византийской, там еще там какой-то культуры, вот, но нету рукописей там, которые я там выставляла, понимаете, вот. Конечно, но вы будете там оставаться, получается, не, у вас сюда паспорт украинский. А, вообще, нет, я же не могу поменять паспорт на российский. А чтобы оставаться в государственном учреждении вообще в Крыму, сейчас вынуждают менять российское гражданство. Вот. Поэтому я вынуждена была уехать со своими детьми, чтобы продолжать работать. Я же не могу останавливаться. Вот сейчас книга вот выйдет в Киеве. Потом Донька другие работы. Дочь учится в Киевском национальном университете. Это уже одна династия нашей семьи будет. Вот я первая там училась, теперь вот Нурие учится. Младшая моя дочь хочет тоже поступать в этот университет, на это же отделение. Я, до речи, вы сейчас мало так того, воевалась знаете, против, извините, что я перебью. Да? В этом университете хотят открыть отделение крымского татарского языка и литературы. Да, вы представляете? Да. Ой, да. Как прекрасно. Это, вот, давайте поблагодарить. Вот. И ведь посмотрите, как поступательно и позитивно развивается, идет процесс вот этой вот евроинтеграции. И мы меняемся, понимаете? Государство меняется. Мы его изменили.
И от нас много зависит. Я очень благодарна Институту археологии Академии наук Украины, который всегда меня поддерживал. Это первое место было моей работы после того, как я закончила университет. Еще хочу поблагодарить всем сотрудникам канала АТР, которые сейчас работают в Крыму, рискуют жизнью. Угу. Тем людям, которые этот канал охраняют, и до сих пор этот канал держится. Я теж їм кажу, що я дуже вдячна, тому що за один день вони організували нашу зустріч зайше. Ще один момент. Знаєте, в інтернеті пройшла така інформація, що якщо закриють православні храми українські в Криму, то мусульмані Криму дозволили їм, щоб вони свої служби проводили в мечетях. В мечетях. Це замечательно. Мої дорогі шановні, я вам дуже вдячна, ну час є час. Ну ви знаєте, от ми говоримо і слухали кримсько-татарські пісні, дякую Фімі, але певно буде неправильним, якщо ми все-таки не почуємо українську пісню. Обов'язково. Яку ви тільки-но побачили, ми назвали «Чужого горя не буває». Але ви знаєте, шановні мої дорогі, я не могла вам не розказати все, що було після закінчення цієї зустрічі. Ну як? Всі гості почали знайомитись ближче, спілкуватись. І ансамбль «Калиненька», вони тільки-но що співали, ви чули, які приїхали разом з своїм сільським головою Станіславом Миколаївичем Рибокрисом, запропонували, що вони готові прийняти до 70 чоловік з Криму, які повертаються жити тут, у нас, і приймуть у своєму селі Красне, це Київщина. А я не можу не сказати, що село – це чарівне своєю природою.
Отакі події у нас бувають не лише в кадрі, як я завжди кажу, а навіть і за кадром. І знаєте, ми весь час сьогодні говорили про Крим, то так бажалося б, щоб і танці українські, і кримсько-татарські, і пісні, як можна скоріше знову лунали на кримській землі, як це бувало тоді, коли ми раніше там бували. І на прощання сьогодні я хочу зачитати вам поезію. Олександр Олесь. З циклу «Кримські образи». Літній вечір, гори у млі, в золоті вершини, а над ними л'ється десь пісня України. Гасне вечір, сон обняв гори і долини, а між горами літа пісня України. Ніч давно заснуло все, тільки море плине та щебече понад ним пісня України. Що відбувається, коли ви їсте Активія? Активія містить ексклюзивні біфідобактерії Acta Regularis. Ось чому вона дійсно особлива. Тож Активія сприяє комфорту в кишечнику. Коли ваш животик усміхається, ви усміхаєтеся теж. Активія. Гарний настрій починається зсередини. Важко сказати, коли все зупинилось. Коли постало питання, яке застрягло в горлі цілих міст. Як нам, українцям, зрушити з мертвої точки? Як дістатись туди, де ніхто з нас досі не був? До країни, де живуть щасливі люди. Це було. Але ми не зупинили моторів. Ми мчали вперед, поки не побачили. Країна, яку ми шукаємо, у нас під ногами. І це ми призводимо її до руху. І тепер у нас є все. Ми зберегли віру. Ми знайшли в собі сили. І в нас є паливо. Наше паливо. Виробництво якого дає роботу тисячам українців, а якість – упевненість мільйонам. Бензин Енерджі. Європа б не пишалась.
але він наш. Все зупинилось. Коли постало питання, як країні зрушити з мертвої точки, ми не заглушили моторів. Ми мчали, поки не побачили. Країна ожила. І це ми своєю енергією призвели її до руху. Тепер у нас є пальне. Наше власне пальне. Пальне, виробництво якого дає роботу тисячам українців, а якість упевненість мільйонам. Бензин Енерджі. Балтика розливне нефільтроване – особливе пиво, яке важливо правильно наливати. Потрібно взяти охолоджену пляшку і наповнити бокал наполовину. Потім збовтати і долити пиво в бокал. Якщо відчуваєте особливий, багатий букет смаку справжнього нефільтрованого пива, ви все зробили правильно. Балтика розливне нефільтроване. Спробуй нефільтроване. Відкрий особливе. Банди. Великі, трохи незграбні, але дуже симпатичні істоти. У світлу пору доби багато сплять. Доросла панда за день може з'їсти до 30 кілограмів. Тож, тато, панда. Нові відкриття кожного дня. Відкривайте світ із високоякісним телебаченням від Волі. Підключайте телебачення та інтернет разом лише за 50 гривень на місяць та отримуйте Wi-Fi роутер. Воля. Назустріч відкриттям. Інформаційний спонсор – ресурс ділового життя UBR.UA. Новини – це Укрнет. Генеральний спонсор програми – Банк Хрещатик. Відкритий банк. Так, при будь-якій погоді є картопля на городі. Від Сингенти – Селестоп. Шкідникам, хворобам – стоп. Селестоп. Вітаю вас. Я Олег Савкін і до вашої уваги прогноз погоди в Україні на неділю 6 квітня. З цього дня в країні потепління. Синоптики прогнозують суху погоду та мінливу хмарність по всій території держави. Опадів не очікується. Так, при будь-якій погоді є картопля на городі. Від Сингенти – Селест Топ, шкідникам, хворобам – стоп. Селест Топ. А зараз детальніше про погодні умови в усіх частинах країни. На заході країни сухо. В день обіцяють 14-16 градусів тепла. На Закарпатті вночі з плюсом від 3 до 5 градусів тепла. У решті західних областей вночі до 1 градусу морозу. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. У північних областях передбачають мінливу хмарність. В день стовпчики термометрів піднімуться до плюс 13-15 градусів. Вночі у регіоні можливі заморозки. Скрізь від 0 до мінус 2. Опадів не буде. На сході в день стовпчики термометрів покажуть 13-15 градусів тепла. Вночі суттєве зниження температури. Скрізь від 1 до 3 градусів морозу. У всіх областях хмарно з проясненнями та сухо. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. У центрі країни температура повітря в день коливатиметься від 13 до 15 градусів тепла. Вночі у центральних областях від 0 до мінус 2, без опадів. На півдні та у Криму хмарно з проясненнями та сухо. У південних областях стовпчики термометрів в день піднімуться до 14-16 градусів вище 0. Вночі температура повітря знизиться до 1 градусу морозу. На півострові в день до плюс 15, вночі від 1 до 3 градусів тепла. У столиці цього дня буде сухо. В день плюс 13, плюс 15 градусів. Вночі до 2 градусів нижче нуля. 7 квітня метеорологи передбачають дощі на заході країни. Нарешті територію України хмарно з проясненнями, проте без опадів. Будьте здорові, на все вам добре. Ну а ми з вами зустрінемося за будь-якої погоди. Так, при будь-якій погоді є картопля на городі. Від Сингенти – Селестоп. Шкідникам, хворобам – стоп. Селестоп. Новини – це Укрнет. Інформаційний спонсор ЄС Груп. Робимо бізнес відомим.
зберігаємо найдорожче для вас. Працюємо на майбутнє щодня, щохвилини, щомиті. Банк «Хрещатик». Відкритий банк. Квітня 2014 року – особливий день для понад 400 бійців Національної гвардії України. Після 3 тижнів загальновійськової підготовки добровольці-патріоти склали присягу на вірність українському народові. За прийняття військової присяги до мене! Чесно присягаю українському народу завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військові обов'язки, накази командирів, неухильно додержувати Конституцію України та законів України, зберігати державну таємницю. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників, присягаю ніколи не зрадити українському народу. Вони продовжують підготовку і знаходяться в готовності до виконання бойових завдань. Люди, які за короткий термін спромоглись підготуватися до ведення бойових дій і до захисту своєї держави. Урочистому моменту передували складні етапи навчання – стрільба, керування технікою та злагоджені дії у складі підрозділів. Для багатьох з них це новий досвід, адже в армії служили тільки третина юнаків. В подальшому планую йти далі навчатися, і якщо буде потрібно знову сюди по заклику, я, звичайно, буду з'явлюся. Незабутньою подією присяга стала і для родин військовослужбовців. Я пишаюсь своїм татом, тому що він дуже сильний і мужній. Мій тато – герой. Наймолодшому гвардійцю 19 років, найстаршому – 50. У батальйоні Національної гвардії служать патріоти з усіх областей нашої країни, навіть з Луганська, Донецька та Криму. Набирають людей, які можуть, які дійсно там десь служили, якусь підготовку підходили. І просто я пішов зі своїм взводом, зі своїм спецпідрозділенням сюди приїхав, составив 12 чоловік. Я як взвод, ми є єдине ціле. Ми сюди в дві місця приїхали, в одному взводі залишилися, в одній роті, і до цього були в одному взводі, і зараз в одному взводі. Це рішення колективне. Новостворений батальйон Національної гвардії буде виконувати завдання як внутрішніх військ, так і суто військові. За потреби підрозділи гвардійців мають взаємодіяти зі Збройними силами, щоб захистити країну від ворога. Дуже скоро ваші знання і вміння, які ви здобували протягом останніх тижнів, будуть затребовані. Тому що ворог біля нашого кордону. Слава Україні! Крім добровольців у Нових Петрівцях, так само склали присягу і в інших регіональних центрах підготовки внутрішніх військ. А вже незабаром кількісний склад Національної гвардії має збільшитись до 60 тисяч осіб. Повітряні сили у повній бойовій готовності. У разі потреби за 5 хвилин літаки будуть у небі та здійснять перехоплення противника. Воздушні ворота, я вам хочу уверити. І, як говориться на нашій рідній мові, запевнити, що наші ворота української держави закриті. На Миколаївщині у бригаді тактичної авіації цілодобове чергування. Одночасно проходять і польоти. На крайніх, як кажуть льотчики, вражали наземні цілі на Києво-Олександрівському полігоні. Незважаючи на хмарність та погану видимість, завдання виконали на відмінно. Бойові літаки обладнані найсучаснішими системами навігації. Модернізовані вони. Сопряжены с установленной навигационной системой, которая позволяет работать со спутником. Она сопряжена с системой навигации, системой управления оружием самолета с прицелом. И она отлично считает, сегодня в этом режиме бросал, машина себе не подвела, вывела четко по курсу, по времени. Поэтому вот, руководитель полета вот, сказал, что точность выхода на цель не хуже 10 секунд.
Задіяли у навчаннях війська протиповітряної оборони, зенітно-ракетні та радіотехнічні. В повітря сталеві птахи здіймалися повністю озброєні. Миколаївські Су-25 та Су-27 Миргородської бригади завдання виконували у комплексі. Все применение сам по себе самолет Су-25 предназначен для авиационной поддержки угруппирования войск. И он работает только по земле. То есть Су-27 выполняет согласно плану, который был разработан. При прикрытии Су-27 с воздуха сверху прикрывается Су-25. И так выполняется задача в комплексе. То есть Су-25 работает по земле, Су-27 работает по прикрытию Су-25. Напередодні тренувалися авіатори Сакської бригади морської авіації. Саме ці сміливці, які на свій страх і ризик після чотириденної блокади російськими окупантами, перебазували техніку в Миколаїв. Врятували 3 літаки та 4 вертольоти. У режимі радіомовчання за 4,5 хвилини піднялись у повітря, навіть як слід не розігрівши мотори. Там були, як сказати, зелені чоловічки, могли в будь-який момент помішати зробити зльот. Вони приїхали вже позже нас, десь минути через 2, через 3, зустрілись з командиром, спрашують, вони улетіли, вони повернуться? Командир, так, повернуться, може бути. Ці люди вчинили подвиг. Покинули напризволяще квартири, залишили рідний край, друзів та родичів заради того, щоб служити Україні. Служити не за матеріальну винагороду чи зірочки на погонах, а за твердим переконанням. Вони вчинили правильно і боронитимуть рідну землю до останнього. Порівняно з минулими роками, охочих служити батьківщині стає все більше. Поповнюються лави і військових лікарів. Днями студенти Вінницького національного медичного університету склали присягу на вірність українському народові. 42 випускників невдовзі зможуть гордо називатися офіцерами. Бути лікарем взагалі – це покликання. Це честь, гідність, особливо військовий лікар. Тому що військовий лікар, він ризикує своїм життям і здоров'ям заради життя людей, нації, країни нашої. І тому я вважаю, що лікар, який веде, несе за собою не тільки клятву Гіппократа, а ще й військову присягу, він гідно відслужить українському народові. За словами керівників вишу, студенти добровільно проходили військову підготовку. Витрачали на це не тільки вільний час, а й кошти. Це дійсно найкращі патріоти. От, і те, що вони ще й молоді, то це величезна заслуга вузу, величезна заслуга батьків, величезна заслуга тих родин, де народилися ці діти, і в кінці кінців України. Це настоящі майбутні найкращі українці, на мій погляд. Цікавість молоді до фаху військового лікаря, на думку викладачів, зросла через останні події в країні. Більше 6 тисяч студентів підписали лист, щоб в університеті відновили кафедру військової медицини, закриту ще у 2010-му. Я недавно проводив відкриту лекцію. От актова зала, в нас міщі 280 чоловік, було 600 чоловік. Можете представити, все було забито. Всі хочуть чути і знати, як трудитись в таких умовах, які називаються екстремальними, до яких відноситься війна. Студенти ж прагнуть, щоб військова справа стала обов'язковим предметом. Адже так вони будуть обізнані, як діяти в екстремальних умовах. Звичайно, саме у військовій медицині, саме слово ключове військовий, знати усі необхідні моменти, які на полі бою і взагалі в гарнізоні, як себе вести, як поводити, як правильно робити так. Випускники зробили важливий крок у своєму житті. Попереду у них атестація на присвоєння звання офіцера запасу. А далі більшість вступатиме до військово-медичної академії.
українською у кабельних телемережах та на супутнику Амос-2. Ви були у Китаї. Вам у очі потрапляв сторонній предмет? Ви зневажаєте свого боса. Ви затаїли зло на свого сусіда. У вас безсоння. Вас покусали комарі. У вас вдома аналогове телебачення? Досить морожитись. Ідеальна картинка цифрового телебачення Т2. 32 безкоштовних ефірних канали. Люди різного штибу. І тут треба визнати, що людський фактор грає ключову роль. Одну з ключових у тому, яку державу будують. Чи вона моральна, чи вона аморальна. От Вацлаву Гавелу треба віддати належне. Він коли йшов уже із своєї посади, то його наступник сказав, що там в канцелярії президента, в його кабінеті був бардак. От Вацлав Гавел був такий. Бардак і бардак. Так? Але, в принципі, це свідчить про те, що він не тримав країну ось так от твердо, суворо і так далі. То якщо порівнювати там з іншими особами, я не знаю, з ким ви себе можете порівняти. Якщо раптом вдасться вам здобути перемогу в цій боротьбі, ми не знаємо, хто може здобути. Рейтинги – це одна річ, які там були вчора оприлюднені, до них багато питань стосовно об'єктивності. Вас в них немає. Я можу сказати, що у мене є абсолютно чітке розуміння і бачення майбутнього цієї країни. По-перше, тому що я мама 4 дітей, дружина і дочка, і я розумію, що потрібно дітям і що потрібно старшим людям. По-друге, тому що я лікар і розумію, що держава тяжко хвора, і сьогодні потрібні і реанімаційні мероприємства, і дуже серйозна профілактика того, щоб ця держава насправді відбулася. Щоб люди в ній мали можливість жити. Ви не задумувалися, що ми останнім часом насправді не живемо, а виживаємо або боремось за життя. І що ви там таке цікаве дивитесь? Я вам потім покажу, не переймайте.